Вітаю, друзі! Сьогодні маю для вас особливий пляцок. Пам'ятаєте нашу пісню «Маки червоні, вогні на пероні»? Ось і сьогодні буде пляцок із символічними маками. Цікавий, красивий і дуже смачний. Тож до роботи. Для макового бісквіту у чашу для збивання викладіть 3 яйця. У мене яйця середнього розміру. Досипте до них 45 грамів дрібного цукру і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте не менше 5-7 хвилин до утворення світлої пишної маси. За цей час можна підготувати суху суміш. Для неї просійте 45 грамів борошна. Досипте четвертину стандартної пачки розпушувача. У мене пачка вагою 10 грамів, тому четвертина пачки – це 2,5 грами. І 20 грамів – це 2 столові ложки сухого цілого немеленого маку. Перемішайте усе до однорідності. Отже, яєчна маса готова. Вона достатньо збита тоді, коли піна важкою стрічкою буде спадати з вінчиків. Всипте суху суміш у яєчну і вінчиком круговими рухами знизу вверх перемішайте усе до однорідності. Тут важливо перемішувати ніжно, щоб не порушити повітря із маси. Але при цьому прослідкуйте, щоб не залишилося непромішаних грудочок. Випікати ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Вилийте тісто у підготовлену форму. Лопаткою розрівняйте так, щоб воно рівномірно заповнило усі кутки. Наприкінці розрівняйте верх. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 15 хвилин до готовності. Готовий корж матиме зверху золотавий колір. Під натиском пальців він буде пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Рулетний корж ми готуємо аналогічно маковому, лише з 4 яєць. Тобто 4 яйця сполучіть з 50 грам дрібного цукру і збивайте до світлої пишної маси. Тут важливо добивати яєчну суміш до потрібної густини. 50 грамів борошна перемішайте з 15 грамами кукурудзяного крохмалю чи лимонного пудингу і четвертиною стандартної пачки розпушувача. У мене це знову 2,5 грами, а ви орієнтуйтеся на вагу своєї пачки розпушувача. Просійте суху суміш у яєчну і лопаткою ніжно перемішайте до однорідності. Рулетами будемо випікати у формі розміром 36 на 28 см, тобто вдвічі більшій, ніж перша форма. Застеліть форму пергаментом. Висота бортиків тут не надто суттєва. Отже, викладіть тісто у підготовлену форму. Лопаткою рівномірно розтягніть його по усій площі. Наприкінці розрівняйте верх. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 13-15 хвилин до готовності. Тут головне не пересушити цей корж. Під натиском пальців він повинен м'яко пружинити. Друзі, нагадую про мою велику подарункову книгу «Святкові галицькі пляцки». Це дуже якісне, елегантне видання, до якого увійшло 50 рецептів пляцків. Чудово розписані рецепти, якісні світлини з розрізом до кожного пляцка, ідеальної якості папір, поліграфія та обкладинка. Для замовлення книги пишіть мені на Viber. Гарячий корж потрібно відразу загорнути рулетом вздовж довгої сторони коржа. Загортайте разом з папером, на якому він випікався, не відділяючи його. Після того гарячий рулет відразу загорніть у рушник і залиште до повного охолодження. Для начинки рулету я використала готову покупну макову масу. Її вага 500 грамів. Ви ж можете приготувати її самостійно, проваривши разом кілька хвилин 200 грамів меленого маку, 200 грамів води і 100 грамів цукру. Докладіть до макової маси 75 грамів варення з ружі. Це розтерті з цукром пелюстки ароматної рози ругози. Якщо у вас такого немає, вмішайте джем зі смородини, слив чи абрикосів. Отже, розгорніть холодний рулетний пласт. Зверху рівномірно розкладіть макову начинку і розрівняйте її по усій площі бісквіту.
А далі згорніть усе рулетом, тепер уже відділяючи нижній пергамент. А потім загорніть зверху у той же пергамент і помістіть у морозильну камеру на 40 хвилин для того, щоб рулет краще тримав форму при нарізанні. Готовий рулет нам потрібно розрізати на 16 скибок товщиною 1,5-2 см кожна. Далі для роботи нам потрібна велика банка консервованих персиків вагою 820 грамів. Відціджені персики наріжте невеликими шматочками, вага персиків 500 грамів, а увесь сироп вилийте в ковшик, його вага буде приблизно 300-320 грамів. До персикового сиропу всипте 1 пачку персикового желе, розраховану на 500 мл води. Перемішайте і помістіть на плиту. Помішуючи, нагрівайте на невеликому вогні, аж поки желе не розчиниться. Але до кипіння не доводьте, зупиніться на температурі 70-80 градусів Цельсія. Зніміть з вогню і охолодіть до моменту, коли желе почне схоплюватися. Замість желе ви можете використати 15 грамів швидкорозчинного желатину. Форму розміром 18 на 28 см, а саме дно і бортики, застеліть харчовою плівкою. Рівномірно вилийте желе по усьому дну. На желе щільно один до одного викладіть шматочки макового рулету. У нас повинно вийти 4 рядочки по 4 шматочки в кожному рядочку. Тобто разом 16 шматочків. І поки будемо готувати сметанковий прошарок, помістіть форму в холодильник. Для сметанкового прошарку у чашу помістіть 500 мл холодної сметани. У мене сметана жирністю 21%. Досипте 70 грамів цукру, і я ще досипала 1 стандартну пачку загущувача для сметани. Але якщо у вас сметана жирністю 30% і вище, то це не обов'язково. Відправляємо усе збиватись. Збивайте кілька хвилин, поки на поверхні не почне утворюватися рельєф. 15 грамів швидкорозчинного желатину залийте 75 мл води кімнатної температури. Перемішайте і залишіть на 10 хвилин, щоб він набряк. Далі розтопіть на водяній бані, охолодіть до кімнатної температури і вмішайте 2 столові ложки збитої сметани для того, щоб вирівняти температури обидвох сумішей. Влийте желатинову масу у сметанкову і лопаткою перемішайте до однорідності. Досипте підготовлені шматочки персиків і ще раз коротко перемішайте. Вилийте сметанкову персикову масу на рулети і розрівняйте. На неї викладіть маковий корж і злегка притисніть долонею, щоб він добре поєднався з прошарком. Накрийте форму харчовою плівкою і не забудьте помістити у холодильник на 10-12 годин для стабілізації, а також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Перед подачею переверніть пляцок на дошку і зніміть форму та харчову плівку. Ви лишень гляньте, який оригінальний вигляд має цей пляцок зверху – справжній букет маків. Вага пляцка – 2 кг і 100 грамів, висота – 5,5 см. Найвигідніше розрізати цей пляцок посередині макових рулетів. Тоді розріз буде дуже цікавим та колоритним. Погодьтесь, це настільки красиво, що аж серденько тьохкає від радості. Якщо ви глянете на шматочки зверху, то побачите макові квіти, а якщо збоку, то це щось таке красиве і цікаве, що рідко хто здогадається, як таке зробити. Як на мене, це дуже літній соковитий пляцок, без жирного крему. Він водночас ніжний, соковитий і при цьому достатньо стабільний. Обидва бісквітні коржі чудово поєднуються як з легеньким сметанковим прошарком, так і з персиками та маком. Пляцок легко і добре нарізається на порційні шматочки для подачі. А яка ж це краса, самі бачите. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.